Отже, з нами представник команди «Altis». Сьогодні зіграли дві гри. Давай проаналізуємо, Володь, першу гру з «Алсером» і другу з «Ягуаром». Передаю тобі слово. Ну, з «Алсером» нам, звісно, ми розраховували на перемогу і настраювалися на перемогу. Ну, мабуть, знову ми після двох перших забитих голів розслабились, почувствували якби вже перемогу, мабуть, і вийшло, як завжди, в нас в чемпіонаті, що ми цю гру знову програли. Ну, на другу гру ми вийшли, поспілкувалися, як краще грати, більше до оборони грали. Я думаю, друга гра набагато краще вийшла і на результат, на табло. Добре, дякую вашій команді сьогодні за ігри. Вітаємо з перемогою.